Будівництво аеропорту Дніпро краще за Солоне. До такого висновку днями прийшли австрійські експерти, які провели ретельні дослідження та з'ясували, де краще розташувати повітряні ворота області. Ще у січні вони почали збір даних на трьох потенційних локаціях – в СМТ Солоне, Кам'янці та на місці нинішнього аеропорту. Останній переміг. Знаний економічний експерт Михайло Крапивко з таким висновком не сперечається. Він також не бачить доцільності в будівництві летовища у Солоному, адже це економічно невигідно, довго і, як наслідок, дорожче. Проте живий аеропорт в Дніпрі створить нові робочі місця в туристичній, транспортній та сервісній інфраструктурах. Солоне можна розглядати як додатковий, тобто для малої авіації. Проте це на часі. Дніпровський стратегічний і для військових. Если строить это в Соленом, надо думать, как закрывать. Это расходы бюджета дополнительные. Если создавать еще один эшелон ПВО, ну, простите меня, скорость подлета и так далее. Тут есть куча других стратегических вопросов, которые просто не рассматривались, но которые потянут, на мой взгляд, очень существенные дополнительные расходы. И, на мой взгляд, это все делает неэффективным. И ценовая политика от этого только пострадает. А пострадает ценовая политика, мы ничего не выиграем, мы просто выкинем на ветер деньги.